Історія, яка сколихнула Закарпаття і Україну, трапилась вчора перед будівлею Закарпатської обласної прокуратури. 51-річний чоловік здійснив самопідпал, після чого кинувся у річку. Вчора, 6 червня, близько 13:00, до поліції надійшло повідомлення від свідка події, який повідомив про те, що на вулиці Коцюбинського невідома особа підпалила себе поблизу однієї з адмінбудівель держустанов та після цього стрибнула до річки. Чоловіка витягнули, на місці працювали правоохоронці, а також медики, які одразу госпіталізували потерпілого. У поліції за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 120 Кримінального кодексу України, тобто доведення до самогубства. В рамках цього провадження буде встановлено всі мотиви та причини поступку 51-річного ужгородця. Чоловіка госпіталізували в опікове відділення обласної лікарні, проте отримані травми були несумісні з життям. Вчора о 14 годині до нас поступив пацієнт із після самопідпалу, опік полум'ям. 90% тіла, стан вкрай важкий, віковий шок. Травма практично несумісна з життям. Потерпілий лікувався до сьогодні, десь біля 10 години, на жаль, він помер. Тепер справу буде направлено до територіального ДБР міста Львів для подальшого розслідування. Процесуальним прокурором зараз визначено вже підслідність в даному кримінальному провадженні за територіальним управлінням ДБР у місті Львові, яке поширює свою юрисдикцію на території Закарпатської області. Матеріали кримінального провадження будуть скеровані відповідно туди для проведення досудового розслідування. Оскільки однією з ймовірних причин вчинення даного вчинку ужгородцем є його конфлікт, який мав місце у 2016 році за його участі, а також участі працівників правоохоронного органу та однієї з приватних установ краю. Зараз ця справа слухається в Ужгородському міськрайонному суді. Конфлікт, про який йде мова, стався 17 серпня 2016 року між загиблим і патрульною поліцією. Саме тоді правоохоронці разом з представниками «Закарпатгазу» завітали до його оселі для відключення газопостачання за борг у 24 тисячі гривень. Виїжджали працівники «Закарпатгазу» на відключення і було здійснено відключення газопостачання в присутності поліції. Після цього часу, протягом півроку, дана сім'я розраховувалася з тою заборгованістю, яка виникла на той момент, і погасила цю заборгованість. Я не можу коментувати цю ситуацію, я її знаю зі слів, скажімо так, працівників «Закарпатгазу», тому що не мої люди, не «Закарпатгаз» збуту, відключають за дорученням працівники «Закарпатгазу». Тому хто саме там був, я знаю, що було там на місці, потреба викликати поліцію, була поліція на місці. Версія дружини померлого про ті події просто шокує. Вони приїхали без рішення суду відключати нас від газу. Хоча накануні 16-го числа я там була, договорились, що я був довг великий 23 тисячі, я не відказувався оплатити. У нас стало таке питання, що муж пенсіонер МВД, так, у нього було, так як він ходив на інвалідність, у нього було 50% положено. І у нас стало питання цих 50%, що я вирішив питання соціальної служби, чому вдруг зняли, у них в комп'ютері висіло, що знято. І вони приїхали без рішення суду. Вони не показали взагалі ніякої бумажки. То есть у них не было никакой бумажки на вот этих действиях. Мы, конечно, мы были против. Они вызвали сотрудников УПП. Там такие приехали Садовский, Негрей, Гутник. Вот. И я не знаю, что произошло. Сначала они подошли нормально, эти полицейские. Спрашивают ситуацию, там документы, все. Потом их отозвали куда-то там за машину, значит, газовщики. И они уже вышли такие, знаете, накрученные и стали нас бить. Сотрудники этой полиции не разобрались ни в чем. Они потом объявили так, что они якобы мы блокировали технику, и они нас спасали. Поэтому они ломали ему руку, заломили руку. Мы кричали, что он пенсионер-инвалид. Ну и, короче, мой муж, когда ему заломали руку, ему было очень больно, и он просто ушел домой. Эти сотрудники издевались над нами. Муж еврей, они обзывали его жидом. Я русская, у меня москалька, понимаете? Сыну говорили, ты сидишь тут, иди воюй в АТО, зарабатывай деньги, чтобы заплатить за газ. Потом они начали просто прорываться к нам в дом. Газовщики кинулись бить меня и сына, это все патрульные. Но они, конечно, говорят, что они этого не видели, но они не могли, это было напротив, не видеть. Вот. А муж кинул коктейль Молотова, я скажу так громко, коктейль Молотова, потому что на сегодняшний день сделана экспертиза,
была, которая там был недостаточно этого жидкости, и там не, ну, то есть, ну, не установлено, что был коктейль Молотова. Ну, просто себе под ноги, там никто не пострадал, ничего. Вот, и он, значит, просто отпугал, пуганул их, вот. Ну и эти сотрудники его задержали без протокола, то есть документов никаких не было. Запустили газовщиков, которые обрезали у меня уже эту трубу дома, то есть у нас уже во дворе. Ну и потом, конечно, мы обратились в полицию с заявлениями и все. И на том, как бы велись такие следственные действия, но абсолютно. Потом следственные действия, которые велись по нашему заявлению, каким-то образом очутились против моего мужа. В результаті подій було відкрито два кримінальні провадження. Одне про неправомірні дії патрульних і працівників «Закарпатгазу», яке опісля було закрите. Пані Наталія намагалась оскаржити це рішення. Інша справа, в якій загиблий виступає вже обвинуваченим, має бути закрита у зв'язку з його смертю. До суду звернулася дружина померлого щодо оскарження дій прокурора області про закриття кримінального провадження, яке було відкрито в серпні 2016 року. Тоді, за словами заявниці, неправомірними діями патрульних та працівників «Закарпатгазу», її чоловіку та сину були заподіяні тілесні ушкодження. Щоправда, згідно з матеріалами справи, прокуратура не виявила складу злочину в діях правоохоронців, тому закрила кримінальне провадження. Днями слідчий суддя відмовив заявниці у скасуванні даної заяви про закриття справи, оскільки з відповідним проханням до суду слід звертатися її чоловіку або сину. Вказана ухвала суду була роз'яснена заявниці, вона з нею погодилася і жодних претензій до суду не мала. При цьому зараз в суді знаходиться обвинувальний акт за тим самим інцидентом, який трапився в серпні 2016 року, де померлий виступає як підсудний. Прокуратура має звернутися до суду про закриття кримінального провадження у зв'язку зі смертю обвинуваченого. Чи стали саме ці події причиною самопідпалу і чи дійсно мали місце неправомірні дії правоохоронних органів, покаже слідство. Про його результати ми обов'язково повідомлятимемо вас у наступних випусках деталей.